Вона живе лише 30 днів, але встигає за цей час багатько. І недарма зветься найпрацьовитішою. Це все про бджолу. Просто серед лісу у зеленій гущавині працюють бджілки-трудівниці. І все це про єдину державну лісову пасіку регіону. Щосезону на ній качають до 30 кілограмів меду з одного вулика. Хазяйнує на пасіці пан Андрій. Солодку справу перейняв від батька. Про більш ніж родинне захоплення та чи всіх підпускають до себе працьовиті крилаті, наша Ольга Величко розкаже. Ліс, дерева, свіже повітря і гул бджіл. Це такий собі бджолиний гуртожиток. В одній такій кімнаті вулику живе 60 тисяч бджіл. Хазяйнує на пасіці пан Андрій. Вони в мене не злі, так на мене злі. Тут 89 вуликів. Цей бджоляник свого роду унікальний, бо це єдина державна лісова пасіка не тільки на Дніпропетровщині, а й сусідні Запорізьку, Луганську та Донецьку області. Це будуть бджоли майбутні. Пасіці майже півстоліття заснував її батько, пан Андрій, а потім підхопив солодку справу і він з бджолами на ти, каже, з самого дитинства. І жартує, замість крові в жилах в нього тече мед. Батько купив бджіл, мені був один рік, коли він завів бджіл. Ну, для себе, як любитель. І так я виріс на пасіці. Я тут і днюю, і ночую. Встаєш і дивишся, на кожному вулику є своє завдання, де поміняти, замінити матку, де підставити вощину. І так воно проходить цілий день. Пасіка стала родинною справою. До неї доєднався і син Андрія. Він зараз на фронті, а от коли є вільна хвилинка, чимдуж поспішає до бджіл. Я бджолами живу, я не можу. У мене батько 82 роки, він досі тримає бджіл. У нього близько 80 бджолорадин. 82 роки він майже вже не бачить, а бджолами займається. Одна родина бджіл дає до 15 кілограм меду. Аби заповнити вулик, комахам треба 2 тижні. Бджоли, каже пасічник, працьовиті, на заваді в них може стати хіба що дощ. Акація смачна, різнотрав'я смачне. Ну їм і соняшник, я увесь мед їм. Головна в родині бджіл – матка. Якщо вона відкладає багато яйця, хорошого, гарного. Тоді ж і виходить, сильна бджолина родина. Починають свою роботу бджоли навесні з первоцвітів. Зараз облітають сунях та різнотрав'я. Опилювати будуть наступну гречку, а на відпочинок зможуть піти комахи лише з першими холодами. В лісовому господарстві у нас залишилась єдина пасіка, на жаль, тим більше в таких масштабах. Але, можливо, на нашому прикладі, можливо, колеги візьмуть за приклад і будуть розвивати. Зараз йде розпечатка рамки. Щоб рамку викачати, треба відкрити соти. Дробіжної сили мед із сот вилітає. З полів зібраний мед привозять в руки Валентині Іванівні. Жінка працює в Павлоградському лісництві 46-й рік. 60 гривень кілограм. Це ж на базарі не такі ціни? Ні, звісно. Ні. Я сусіда спрашувала, його теж пасіка, там його небагато вуликів, то кажу, Віталій Іванович, скільки ваш мед? 350 гривень. Що за мед, ніколи ніхто не приходив, він казав, що там він чи заграв, чи там щось, не знаю, ніхто нічого. Розлітається мед швидко, кажуть у лісництві, беруть і місцеві, полюють за ним навіть із інших областей. По реалізації меду у нас, я скажу, що не вистачає меду, тому що ми завезли вже второй раз в лісничество завезли второй раз, и на завтра у нас меда нету. Заказали еще. С Одессы звонили на выходные. Отправьте мне меда по почте. Зібрати цього сезону у лісництві планують 2 тонни 700 кілограмів меду. Ольга Лучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».